рік інавгурації президента Зеленського. Це був рік ганьби, це був рік відступу, це був рік реваншу. Учасники акції оцінили рік правління Володимира Зеленського на посаді президента України як вкрай невдалий. Як може подобатися, коли українська армія відступає з позиції, які утримували роками? Як може подобатися, коли обіцяли економічне зростання, натомість ми маємо дефіцит державного бюджету? Такі речі є неприпустимими. Також українська політика останнім часом почала більше нагадувати виступ 95-го кварталу, аніж новітній парламентаризм, який демонструвала Україна останні роки. Позицію президента щодо російсько-української війни, котра сьомий рік триває на сході України, учасники акції також назвали капітуляційною. За нашу незалежність, за нашу країну, за свої домівки загинуло дуже багато людей, дуже багато наших патріотів. І поплюжити їх пам'ять – це неприпустимо. Тому треба об'єднуватись і робити акції, робити мітинги, казати, показувати владі, що ми маємо свою точку зору, ми бачимо розвиток країни, як ми його бачимо. І те, що робиться, це неможливо, це злочинно. Він чітко не вказує, наприклад, що хто наш конкретний зовнішній ворог. Він не називає Росію нашим ворогам, типу країною-агресором. Теж ситуація. Людина, яка, по суті, врятувала мені життя в той момент, коли я стікав кров'ю, лежав біля міського Конкона в Іловайську, паралізований, не міг стати, нічого. Він підповз до мене, врятував. Потім вийшов з оточення, продовжував воювати, підірвався на розтяжці, інвалід війни, контузія страшезніша, з головою проблеми. І от зараз у нього, от три дні тому показували по СТБ кримінальне впровадження за незаконне, начебто, захоплення землі. На акцію протесту до обласного центру з Енергодара приїхали 10 представників громадського об'єднання учасників АТО та волонтерів «Передова». Ми проти капітуляції, ми з початку російської окупації допомагаємо нашим військовим. Ми бачимо цю плачевну ситуацію, занепад в армії. Немає мотивації у хлопців з таким головнокомандуючим, як Зеленський. Тому ми будемо висловлювати свою позицію. Занепокоєні енергодарці ситуацією, що склалась в атомній енергетиці України. У нас 6 атомних блоків. На жаль, зараз працюють тільки 3. Два підказують. Тобто 4 блоки простаєвують. Вони не виробляють. Не працюють. Це погано. Мітингувальники озвучили свої вимоги до влади, зокрема, припинити політику капітуляції перед країною-агресором та саботаж євроатлантичної інтеграції України, відмовитись від політичного переслідування українських патріотів, майданівців, добровільців, волонтерів, усунути олігархів від управління державою, а також колаборантів та колишніх працівників 95-го кварталу з державних керівних посад, припинити узурпацію влади з боку парламентської монобільшості та систематичні порушення Конституції України. Або влада виконує наші вимоги, або змусимо її піти, підкреслили учасники акції. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Динаміка акцій буде наростати. Слава Україні!